Шановні українці, дорогі співгромадяни, вам намагаються нав'язати думку про те, що від вас нічого не залежить. Мовляв, вибір вже зроблений і нічого не змінити. Але ми з вами знаємо, що це не так. Підроблені соціологічні дослідження, пропаганда і обман з телеекранів, залякування і підкуп виборців. Нинішня верхівка робить все, щоб зберегти владу. Але для чого вони використовують цю владу? Цинічно прикриваючись гаслами про євроінтеграцію, Україну штовхають дедалі від Європи за рівнем життя і розвитку економіки. Подивіться, як доходи українців віддалюються від доходу європейців. Це дуже загрозлива тенденція, і це є не випадковість, це є результат політики нинішньої влади. Влада піднімає ціну на газ для того, щоб з 1,5 мільярда гривень премії заплатити Коболєву і його поплічникам. Олег Ляшко зареєстрував проєкт постанови в парламенті про повернення до державного бюджету до останньої копійки цих коштів, коштів українців, незаконно отриманих Коболєв і його бандою. Також Олег Ляшко зареєстрував проєкт постанови про скасування підвищення цін на газ, яке абсолютно не обґрунтоване не ринково. Ця влада купує французькі вертольоти замість запорізьких, польські трамваї замість львівських та одеських, білоруську агротехніку замість херсонської, американські локомотиви замість кременчуцьких. Хотіли навіть купувати турбіни в Китаї, залишивши без роботи Харківський Турбоатом і сотні його підприємств-підрядників. Але Олег Ляшко своєю поправкою до законодавства не дав це зробити. Щоб покласти край цим імпортним аферам, які крадуть робочі місця українців за кордон разом з добробутом, з перспективою, Олег Ляшко і наша команда внесли в парламент законопроект «Купуй українське, плати українцям». Його треба приймати негайно в другому читанні і в цілому. Аналогічний закон «Купуй американське» діє у Сполучених Штатах Америки з 1933 року. Захищай національних виробників. Так само маємо робити ми, українці. Нинішня влада перетворила Національний банк на філію Міжнародного валютного фонду, що блокує кредитування реального сектору економіки і при цьому надає можливості для неправомірного спекулятивного заробітку на депозитних сертифікатах і інших спекулятивних інструментах. Замість того, щоб наповнювати грошима розвиток і реальну економіку, ці гроші віддають спекулянтам, які не є реальними інвесторами в економіку. Олег Ляшко і 175 народних депутатів, співавторів змін до статті 99 Конституції України, ми наполягаємо на зміні цілі діяльності Національного банку України. Ми пропонуємо, щоб Національний банк України, так само як Федеральна резервна система США, опікувався і мав конституційне завдання сприяння економічному зростанню і подолання безробіття в країні. Це краща світова практика. А чому ж тоді нинішня влада її не використовує? Тому треба негайно приймати ці зміни до Конституції, тим більше, що вони підтримані профільним комітетом. Тому треба політичну волю і радикально міняти монетарну політику країни заради економічного розвитку, заради підняття доходів українців. Влада шукає, як відмінити мораторій на експорт лісу-кругляка, який ми з Олегом Ляшком і нашими однодумцями так непросто виборювали в парламенті. Євросоюз шантажує Україну кредитами. Президент обіцяв в Євросоюзі домогтися відміни мораторію на експорт лісу-кругляка. Але ми з Олегом Ляшком і нашою командою не дали і не дамо це зробити. Мораторій на експорт лісу буде діяти, бо він захищає українську екологію, бо він створює робочі місця в Україні. Натомість команда Ляшка домоглася запровадження кримінальної відповідальності за контрабанду лісу-кругляка. До 12 років тюрми за контрабанду лісу. Більш того, ми внесли до парламенту законопроект на захист українських лісів, який вже підтриманий комітетом. Він забороняє експорт дров з України. Під виглядом дров незаконно вивозять ліс-кругляк, перетворюючи країну на сировинну колонію успішних сусідів. Влада намагається підкупити вас одноразовою подачкою перед виборами, щоб залишитися, отримати, залишити владу і далі грабувати країну. Олег Ляшко і наша команда натомість пропонуємо реальний план, як створити в Україні 2 мільйони робочих місць, як повернути до держави вимушених заробітчан, як підняти мінімальну заробітну платню в рази і проіндексувати пенсії, як забезпечити економічне зростання 10%, а не нинішнє.
30 секунд, будь ласка. Команда Ляшка пропонує, як розігріти економіку до 10% економічного зростання замість нинішніх 3% сировинного дрейфу. Шановні українці, тільки вам обирати – залишити Україну сировинною колонією сусідніх країн і вічним боржником Міжнародного валютного фонду або розпочати реальні радикальні реформи, модернізацію, стрімке економічне зростання, яке підвищить заробітну платню і пенсії не на 15 гривень, а в рази і не один раз перед виборами. Дякую вам.